Вітаємо, наші шановні телеглядачі. Добрий день. Сьогодні у нас особлива атмосфера, оскільки вже люди проводжають, ну, вже зустріли Новий рік, вони в очікуванні проводити і також старий Новий рік. А також сьогодні ми відзначаємо свято Різдва. Як ти думаєш, Даша, що це за свято і чим воно особливе отак у нашому дні календарному? Це свято особливо тим, що цей день народився Ісус Христос, та усі християнські люди, та також просто віруючі, стараються відзначати це свято. Як на твою думку, хто такий Ісус Христос і що Він зробив для людей? Ісус Христос – це дуже добра людина, яка зробила дуже багато для людей, подарувала їм яскраве життя та... Ну, а також вона дуже присвятила своє життя, він, власне, людям, він віддав своє життя на благо всьому суспільству, всьому світу. Ну, і також ми дуже повинні йому дякувати за це, і шанувати його, і згадувати його ще раз, як тільки, ну, взагалі, при будь-якій ситуації ми мусимо його згадувати, і дякувати йому, і прохати там якихось певних життєвих, або в чому ми потребуємо, або якихось там негараздів, або проблеми в нас, тож ми повинні звертатися до нього. Ну, а також ще раз Різдвяний вечір. Як ми відзначаємо? Ми готуємо що за страву? Кутю. Так, як ти, можливо, в тебе якісь певні рецепти цієї страви є, як ви готуєте кутю? Я знаю дуже багато рецептів, як, власне, готують кутю. І одні її готують з якимись певними узварами, або якимись певними там пшенична крупа, або ще якась крупа, рисова крупа тощо. Як у вашій сім'ї це святкується? Ми готуємо звичайну класичну кутю. Так, і, до речі, щодо Різдвяного свята цього, як ви його відзначаєте? В сім'ї, в родині? Ходите в гості до своїх родичів чи як? Ми ходимо у гості до моєї бабусі, та потім відзначаємо у нашій сім'ї, у вузькому колі. Ми ставимо різдвяний стіл, накриваємо, та потім просто відзначаємо. Ми не дуже сильно, якби... Ну, в очікуванні цього. Очікуєте. Так, знаю ще, що дуже багато людей, вони також відвідують, як і своїх сусідів ходять, вони по домівках своїх сусідів, відносячи їм цю святкову різдвяну кутю скуштувати, і навзамін вони отримують солодощі або якісь певні там кишенькові гроші. А тобто, як ти ходиш, там, ну, підтримуєш таку традицію чи ні? Ні, я не підтримую таку традицію, але у мене у школі та мої сусіди, вони підтримують таку традицію та приходять до нас додому. І колядувати, і щедрувати, вони вам співають це все. Ну, це дуже дійсно такі цікаві моменти, як взагалі святкують Різдво, як його відзначають. Це дуже таке і тепле свято, і таке духовне свято, тож ми мусимо його пам'ятати, святкувати, відзначати по-особливому і також з певними такими цікавими речами. Ну, а зараз давайте переглянемо, як взагалі святкують. Повернемося до того ж таки святкування Нового року у інших країнах. Адже цікаво, як же інші країни зустрічають Новий рік і як його взагалі вони його проводять. У Колумбії Новий рік святкують дуже шумно, дружно і весело. Головні персонажі свята – це Старий рік і Папа Паскуале, колумбійський Дід Мороз. Прихід Нового року відзначається карнавальною ходою. У новорічну ніч Старий рік ходить у натовпі на високих ходулях, веселить дітлахів і розповідає їм смішні історії. Колумбійський Дід Мороз, Папа Паскуале, запалює шикарні ефектні феєрверки. Вулиці міста опромінюються яскравими спалахами. У столиці Колумбії по вулицях стародавнього району Канделярія проїжджають десятки машин. На їхніх дахах прикріплені лялькові клоуни, відьми і різні казкові персонажі. В Японії Новий рік теж проходить гамірно. У новорічну ніч у храмах б'ють 108 ударів у дзвін. Це сигнали, згідно з якими з кожним ударом дзвону відходять всі негаразди. Японці встановлюють у будинку свою ялинку – кадомацу. Це прикраса з сосни, зрізаного бамбука, соломи і дерева сливи. Ну, от, власне, такі цікаві історії. А ще Новий рік зустрічають у різну дату, як ми вже знаємо. Тобто ми сьогодні, ось нещодавно відсвяткували Новий рік, а деякі країни тільки готуються його зустрічати. Можливо, ти знаєш, які країни, в яких датах зустрічають Новий рік?
у Африці зустрічають Новий рік 1 вересня. От, тож вже африканці вже скоро будуть, ну як скоро, через півроку майже будуть святкувати Новий рік. Я ще знаю такі цікаві факти, що восени Новий рік святкують у Сирії також, а у вересні святкують у Ефіопії Новий рік. А от жителі, наприклад, Океанії, Ємена, Гаваїв, вони святкують Новий рік у листопаді. Тобто от такі осінні, весняні святкування Нового року. А взагалі, як ти взагалі вважаєш, чи можна Новий рік святкувати влітку? І що це буде за Новий рік такий? Мені здається, що це буде незвично, тому що ми звикли, що у Новий рік випадає сніг та святкова атмосфера зими. А як щодо такого експерименту, мені ось щойно спала така ідея, чудова на думку. Ось ми відзначили Новий рік у себе тут, в Україні. А чи можна, давай, як кудись злітати в іншу країну, святкувати там Новий рік, наприклад, а коли там, ось навесні, так, в березні місяці, наприклад, потім поїхати колись улітку в якусь іншу країну, святкувати Новий рік туди. І так, щомісяця святкувати Новий рік. Це можливо таке? Ні, тому що це буде незвично для нас, і щомісяця Новий рік відзначати це буде дуже незвично. Ну, також незвично, а також дуже буде цікаво. Ну, і все-таки святкування Нового року і Різдва, і воно в усіх країнах воно по-різному відбувається. Ну, а в нашій країні такі певні хвилі, вони є особливими. Ну, а на сьогодні ми вам хочемо подарувати мультфільм, ну і, звичайно, такий приємних вражень, теплої атмосфери, чудового свята і всього-всього самого-самого найкращого у вашому домі. До зустрічі! До побачення!